Замружена информаційна агенція «Візревіз», головний редактор Пасічний Олесь. Дякую. На цьому церемонію... Сідайте, будь ласка, на хвилину. Шановні колеги, друзі, вся громада, яка тут зібралася. Я хочу всіх вас ще колективно поздоровити. Бачите, приємно усвідомлювати, що є в нашій державі люди з бізнесу, які хочуть підтримувати науку, і не лише науку, а і такі речі, як мистецтво, і медична галузь, і так далі, і так далі. Я думаю, що це зігріває душу кожному з нас, що ваш внесок у ту справу, якою кожен з вас займається, ким-то помічається людьми, які є патріотами і підтримують славні діла всіх громадян України, які того заслуговують. Тому будьте здорові, щасливі. Я бачу, що на грудях у вас ще багато місця. Так що я ще до вас прийду нові нагороди заслужені. І ми будемо радіти разом з вами. А Дмитру Ігоровичу і його колегам, які підтримують цю благородну шляхетну справу, ще раз щиро подякую.